Друзі, ми не видробні біологісти, у нас така маленька тема зараз про хвороби вина. Вина хворіють, у них буде, можуть різні процеси відбуватися, що це жива така, жива істота така. І відповідно у нас є теж проблема, у нас в трьох бочках пішла дуже сильна задушка. Задушка вона характеризується, коли в ароматиці такі капуста така і такий запах погріба, такий сильний дуже, така затклість. Тут воно поєднання два в одному. Це відбувається іноді, коли з винами якісь нарушені процеси. Я вже догадуюся, що я порушу. Коли воно практично добродило, я його перекачав в бочки для подальшого подвійного другого бродіння. Я не поставив відра затвори, думав, що воно вже добродило. А насправді воно ще там доброжувало. І я думаю, що і за рахунок цього створилася ця хвороба. Я не хочу продавати хворі вина, тому я з цими хворобами борюся. І в даному випадку від задушки є гарний препарат органічного походження. Рідуліс називається. Це деактивовані дріжджі сухі. Вони розбавляються в воді. І вони, по суті, коли ти задаєш їх вино, вони витягують, забирають оцей аромат затлості, задушки. Я це підготував цю якраз ту ємкость, якою я, грубо кажучи, розмішав і підготував, тут 5-10 ми почекаємо, 15, і вони розтворилися гарно. І я задаю їх, повторюсь, це органічні препарати, які, по суті, про органічне походження, задаю в бочки, які хворіють, і подалі дивлюся, як розвивається вино. Моє враження, що приблизно через день-два воно повинно убрати цю штуку. Хвороби, вони бувають, винороби можуть помилятися, я в тому числі, як винороб, можу помилятися, щось не так зробити і так далі, і так далі. Враховуючи, що у нас напрямок на органічну біодинамічну історію, тому відповідно, в будь-якому випадку я не хочу давати споживачам, вам, улюбленим споживачі, не хочу давати вина, які будуть пахнути не виноградними нотами, фруктовими, виноградними і прочими, а будуть пахнути капустами такими, що нельзя важко нюхати, якимись літучими кислотами, неприємними бобретами і так далі. Хоча в Nature Wine приймається така штука, але я її вважаю, що це все-таки хвороби і їх бажано убирати по можливості. Понятно, що це вже не low intervention вино, це в даному випадку я втручаюся в процеси, але це мій особистий підход до того, як робити вино.